Водорозбірні колонки на вулицях Бердянська встановлювали там, де не було централізованого водопостачання, у приватному секторі. Зі збільшенням кількості абонентів, які підключалися до системи, місцевий водоканал поетапно відключав колонки. Але кардинальне рішення – демонтувати всі, які функціонували до недавнього часу, а це майже 150 колонок, ухвалили торік. В тих містах, де колонки остались, люди по різним причинам, у кого не було средств, у кого не було желання, к себе во двори воду не завел. І ці люди були приписані к этим колонкам і получали воду по так называемым нормам. Но меняется время, меняется законодательство. На сегодняшний день вода, которую отпускает Бердянский водоканал, без приборов учета отпускаться не может. Это незаконно. По этому поводу Бердянский водоканал был уже оштрафован дважды НКРЕ, решением НКРЕ. Крім штрафу у розмірі понад 50 тисяч гривень, водоканал зазнає збитків, бо кількість тих, хто користується колонкою, при цьому нічого не сплачуючи за воду, в рази перевищує кількість офіційно зареєстрованих за цією точкою абонентів. Превышение потребления воды от приписаних людей было в 4 раза. То есть, особенно это в летний сезон. И мы, в принципе, это часто замечали путем, ну, даже визуальным, когда стоят небольшие микроавтобусы, такие вот небольшие грузовички с пластиковыми баками. Люди подъезжают и воду заправляют в эти баки. 90 вуличних колонок, які ще не домонтовані, приносять до 2 мільйонів гривень збитків комунальникам щорічно. Щоб не відключати водорозбірну колонку, деякі жителі приватного сектора після установки водоміра обмежують доступ сторонніх осіб до води. Ну, от як закривати, тобто вставляти сюди ключ і переворачуватися. От, в принципі, от так тут. Нічого складного нету. Поначалу, вроді, казалось складно, а зараз, вроді, вже нормально. Привикли. От, все. Закрилося. Завдяки замку кілька сімей з вулиці Правди, які не мають фінансової можливості підвести до будинку водопровід, тепер платять за фактом спожитого. Коли у нас була колонка без ключа, багато приїжджали, да й ходили зі всяких вулиць, набирали воду. В итоге у нас счет за воду був більше, ніж звичайно. От зараз поставили ключ на колонку і менше стали платити. Мало вже, тільки наші набирають, кому треба. Обмеження доступу до безкоштовної води або ж демонтаж з вулиць міста колонок у більшості жителів міста викликає невдоволення. Лично моє мнение, що такі колонки повинні бути, ну, курортний город, тим більше. Платити ж за воду, на думку деяких жителів, необхідно з міського бюджету або ж за рахунок комунальних підприємств. Як я вважаю, в жаркое время, конечно, нужны. Люди хотят пить, жажда утолить. Думаю, що нужны. Помыть руки. Да, гигиена в першу чергу, чистота – залог здоров'я. А платити за цю воду не треба, виходить? Так, це не треба. Ну, я думаю, цим повинні займатися комунальні служби. Незважаючи на побажання жителів міста, вуличні колонки у 2019 році все ж будуть демонтовані, або ж на них встановлять замки. Для тих, хто не має фінансової можливості підключитися до централізованого водопостачання, а таких сімей у Бердянську 350, трубопровід до двору підведуть за рахунок міського бюджету. На це виділено близько 2 мільйонів гривень на 2018 рік і приблизно стільки ж на наступний. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.